Не помилася, що ти мені.
Снігами несе, ідуть активісти о ранній годині зерно відібрати, загарбати все. Вже тягнуть за комина вузлики з маком, і плаче матуся, і бабця стара, і падають в ноги, і просять всіляко, а ті забирають останнє з двора. Ну як тепер бути? Забрали корову і все до зернини. Ідуть тато з дідом копати в діброві якогось коріння посеред зими. На городі пусто, в хаті мертва тиша, і синки опухлі, наче живі мерці. Знов латки з листя і вода в кухлиці. Ось і всі наїдки її руці, пропікають очі материну душу, і сама голодна, і в очах туман. Чоловік поїхав у краї далекі поміняти речі на якийсь наїж. У льоху сховала зерняток півглека. Перерили землю і знайшли грабіж. Хто ж таке затіяв учинити горе? Жевріла ж надія вберегти синів. Декілька зерняток у голодну пору врятували б діток, але світ зимів. Вже часник на лузі виграбли з корінням, обірвали липи, кропиви нема. Не зійшла картопля, саджена у шпиннім. Люди, мов примари, голод, смерть, відьма. А сусід під тином розриває груди і лице своє. З'їв синочка, ситий. Він не розуміє, що страшніш за звіра відтепер стає. Їбиться малечо до худого тіла, в батькові долоні туляться вуста. А в сільраді виснуть матюки погрози,
Телефон з райцентру розстрілом ляка. За кордони їдуть із зерном обози. Нестрашне померло і саме чека. Табори гулаги, сповнені повінцям, горі розпуки у краях чужих. Напилися в Сибіру крові українців, вимостили землі кісточками їх. Стояли хати у морози взуті, закутані у латані сніги, а на печі в лютневій каламуті замерзлі люди, наче потоги. У хаті морок, нікому ховати мерців, яким не дошкуля зима. І обіймає мертвих діток мати. Вона мовчить, бо вмерла. Не зможемо це забути, не зможемо це пробачити. Сьогодні Україна і весь цивілізований світ моляться за невинних жертв цього жахливого злочину проти нашого народу. Сьогодні українці запалять у своїх вікнах свічки. І нехай тепло від них зігріє душу, зігріє душі усіх загиблих, душі кожного. Вічна їм пам'ять. Я оголошую загальну національну хвилину мовчання. Зібрався в цьому залі для того, щоб вспомнити самі жахливі роки, напевно, самі жахливі роки розвитку нашого суспільства, нашої нації, нашої держави. У мене приготовлений виступ, але я думаю, що я теж трошки ознайомлений з певними періодами пов'язання з 1932-1933 роком. Я, будучи 27-й рік, мені йшов, ми призначили керівником одне господарство. Це Вершівський район, є там село Іпани. Я туди приїхав, почав працювати. Весною підходять до мене люди, говорять, можна ми завтра не вийдемо на роботу? Там їх небагато, десятка, два-три. Я говорю, якщо вам так треба, роботи такої в родині нема, так будь ласка. То на другий день я бачу, вони куди-то групами по одному і тут, за село. Мені стало інтересно, я поїхав туди. Їх там зібралось та десятки п'ять, навіть, може шість. Розложили щось, говорять, я прийшов до них. А чого тут? З чим це все пов'язано? А навіть ти бачиш, от гора тут, типу така. Це тут лежать вони, яких похоронили в 32-му, в 33-му. Притом хоронили своїм способом. Коли було це нещастя, люди помирали, два рази на неділю, там Любашівка, це районний центр, може хтось є земляки мої в цьому залі, там 8 кілометрів до цього села. Приїжджала підвода, приїжджали там якісь люди і по хатам збирали. Звозили в Глинище, це вівторок,
Потім приїжджала ця підвода з пару кільми, ще в п'ятницю. Знову забирали, знову везли в глинище, в суботу приходили підривники, зривали часть свої стрибкого глинища і присипали людей. І так длилося півтора року майже. Ну, я поговорив з ними, там, говорю, давайте так, на следующий рік ви підберіть, ви помните, хто тут? Да, ми всіх помним. Я говорю, составте списки, і ми поставимо пам'ятник. Люди зробили, стали списки, і через рік ми там зустрілися і поставили пам'ятник. На пам'ятнику було 422 фамілії. Це в селі, в якому жило чоловік 800, наверное. Через три дні ми везли в райком. Тільки то, що я посчитав, що я політично не зрілий свої 27 років. Мене воспитували після цього десь років, мабуть, до року. Секретар партійної організації поручили Апилівство знести. Коли ми вже через рік посипали на Апилівську, було 422 фамілії. А голові сільської ради запретили, щоб, не дай Бог, щоб люди ходили на те місце. З тих пор вони туди не ходять. Коли робили обеліск воїнам павшим, загинули, які загинули в Великій Вітчизняній війні, там було всього-навсього 122 прізвища. 420 і 122. І тепер трошки про свою сім'ю, яка теж пройшла цей шлях. Я побачив цей хліб і вспомнив. Мама вміла пекти, нині покойна, дуже смачний хліб. І завжди, коли пекла, я плакав. Вона не говорила чого. Та ми не питали. Коли вона помирала, або вже 95-й, вона мені розказала, що в той год, в той рік, сім'я була їх п'ятеро. Померли два брата, помер батько, а мати її віднебила до більш зашиточної сім'ї, в наймички, говорить, нехай вона працює, лише вижила. А я прийду, говорить, місяць з ними помру. От там це ж зимою було. На весну кладбище в їхньому селі було далеко. Людей туди не возили, хоронили просто в подвір'ях. Мати пішла, знайшла якусь там канаву. Їй було 5-9 років, стягнула туди тіла і похоронила. Ми з братом стали обидва агрономами. Для того, щоб вирощувати цей хліб. Кормити людей, щоб наша нація ніколи не знала голоду. Я це робив до 55 років, до приходу на роботу в ваше місце. Брат нижній покійний, все життя вирощував теж хліб, закінчив сільгосп. Сільгосподарський інститут, була керівниками господарств. І ви знаєте, після всього, мені кажеться, ми зараз переживаємо, певно, не самі кращі часи, ну нація, яка пережила 32-33, нація, яка пережила 41-45 окупацію, і голод 46-47 року, він теж був на нашій землі. Вона приречена бути щасливою, багатою і радісною. І дай Бог нам цієї радості каже день. Я вам дякую. От як це? Зовсім немає чого їсти. Зовсім. День, тиждень, місяць, не один місяць. Люди тут їли все. Мишей, котів, собак, комах, кору дерев. І трупи людей. Вони тоді божеволіли з голоду. Голод – це такий фізіологічний феномен, який нищить нормальну психіку, гасить емоції і волю до боротьби. Голод нищив розум, свідомість людей,
перетворював їх на тварин. За таких умов фізичний опір був неможливим. Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна. Знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад української культури, рідної мови, традицій. Українців зломили. Зломили найжорстокішим, нелюдським чином – голодом. Історія нас горем вчить. Щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє. Щоб наша ненька Україна
яка є житницею, найбільшим постачальником зернових до Європи та в інші країни, ніколи не чула такого страшного слова – голод. Минули навіки дні чорних негод. Живе Україна і вільний народ. Як з попелу фенікс ожив і злетів, і зорями зміряв простори степів. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Радійте, співайте пісні голосні, квітками заквітшуйте чола ясні. Радійте і смійтесь, як у весні солові, плекайте воскресні надії свої. О Боже, без меж милосердя Твоє, і правда, о Боже, на світі ще є. Thank you.